Якби воно не звучало погано, що у нас прийшла ця війна, да, але вона якимось чином нас всіх об'єднала і ідентифікувала нас у світі як націю. Моє шанування, з вами Патріоти ПРО. Ми знайомимо вас з українцями, які стали на захист своєї батьківщини у різні часи. Їх об'єднала спільна мета – єдина та сильна Україна. Гостем нашої програми є Олександр Швецов, ветеран АТО, екс-воїн 30-ї бригади. Вітаю, Олександре. Дякую, що взяли участь в нашій програмі. І на початку таке питання. Сьогодні в Україні модно ділити на чорно-біле, на патріотів, не патріотів. Отже, на вашу думку, хто ж такі цей справжній патріот? Ну, на мою думку, патріот – це просто та людина, яка виховує, по-перше, хто має дітей, хто в дитині виховує там знання української мови, знання якоїсь літератури, тобто, щоб дитина знала наших письменників. Да? Якщо ми більш про дорослий вік людей говоримо, то це для мене люди не обов'язково ті, що пішли на фронт. Є люди, які можуть більше зробити тут, в тилу, чим ті люди, які там на передовій. І це по-друге. І по-третє, я вважаю, що якщо люди не пішли туди воювати там за нашу країну, то хоча б до шпиталю вони мусять за цих 4 роки зайти, принести до пацанів там якихось, я не знаю, цукерок за цих 20 гривень там, чи якісь там бутербродів, і просто принести їм, покласти на тумбочку, сказати дякуємо, щоб вони хоча б розуміли про те, що вони там не просто так воювали, і є за кого вони там стоять і боронять наші територіальні кордони. Що українцям потрібно, щоб об'єднатися? Українцям потрібно, щоб об'єднатися, це просто відкинути різні думки, не розсіюватися просто на те, що нам хочуть розказати, нав'язати з телебачення. Я так по собі знаю і розумію те, що якби воно не звучало погано, що у нас прийшла ця війна, да, але вона якимось чином нас всіх об'єднала і ідентифікувала нас у світі як націю. На сьогоднішній день я бачу, я не є порохоботом, там, як може хтось сказати, чи ще хтось, але я дуже радуюсь тому, що наш президент приніс Томос до нашої країни, да? Що у нас буде вже своя кефалія в церкві, і це теж є тим, що має нашу націю ще раз об'єднати. Добре, почули, дякую. Власне, чого не вистачає теперішній Україні і теперішній можновладці? Нашій державі не вистачає, знаєте, якоїсь впевненості молоді в собі, бо багато молоді розчарувалися і вони не йдуть до політики, там, до якихось таких висот, вони думають, що там махають рукою, їдуть десь за кордон, заробляють свої копійки, сюди пересилають. І таким чином вони, як так можна сказати, вони згублюють свої якісь таланти. Да? І я гадаю, що наша молодь повинна замінити тих можновладців, чи як так виразитися, ту владу, яка на сьогоднішній день є в Україні, що там мають бути присутні більш чесні, більш справедливі, більш порядні люди. І я вважаю, що наша молодь саме така. Дякую за відповідь. Як завершити війну або перемогти Росію? Це таке питання, знаєте. Мені здається, що ми багато чого не знаємо, що відбувається в кулуарах, там зверху, які у них між собою розговори за закритими дверями. І мені здається, що просто ми повинні вірити в те, що перемога за нами, підтримувати тих бійців, що там на передовій. Бо зараз на сьогоднішній день, якщо в 2014 році це було як модно ходити там до шпиталю, підтримувати, там кричати «Слава Україні», то на сьогоднішній день це вже якось так трошки приглушилося. Люди кажуть, що вони устали. Не потрібно, це все потрібно нам відкинути і далі йти до своєї перемоги, підтримувати бійців, які зараз знаходяться на передовій. І я впевнений, що перемога буде за нами. А яким чином? Ну, хоч приблизно, як ти це бачиш? Бачу, що нам потрібно просто змінити ту владу, яка на сьогоднішній день є. І я думаю, що свіжі думки, вони то вирішать набагато швидше, ніж у тих людей, які зараз там. Добре. Сучасний український письменник Лесь Подерев'янський свій час сказав, що з сучасною українською ідеєю, та, національною, є відчіпіться від нас. Він сказав це з Матюком, з Лайкою, та, ну, в притаманному йому стилі, але, власне, на вашу думку, що є теперішньою українською національною ідеєю? Що є національною нашою теперішньою ідеєю? Це таке питання трошки, вона у кожного своя ця ідея.
Моя ідея полягає саме в тому, щоб про нашу націю, як про людей, як про нашу країну, зі всіх новин світу йшли тільки позитивні якісь новини. Да? Якщо сьогодні там десь перебуваєш в Італії чи в Німеччині і спілкуєшся зі своїми друзями, і вони кажуть про те, що вони тільки негатив про нашу країну чують, то я хочу, щоб про нашу країну кругом у світі чули тільки хороші новини. Я раніше був деякий час жив у Польщі, да? Це було ще давно, далеко до війни. Якби у нас все, якби в кавичках, було все нормально, але коли я там йшов, поміж якихось дитячих площадок, я чув, як посміхаються діти, да? Я чув цей сміх дітей. У нас якось такий трошки грузнячок постійно був. Я хочу, щоб я йшов тут і серед якихось дитячих садків, да, серед якихось дитячих площадок, чув оцей от саме сміх дитячий. Я хочу, щоб у нас люди посміхалися один одному, щоб вони допомагали один одному. І я так вважаю, що в цьому і є саме моя ідея нашої нації, якби так виразитися. Гарна національна ідея. Наостанок, ваше побажання молодому поколінню українців? Моє побажання молодому поколінню українців залишатися тут, в Україні. В тих заробітках нічого за кордоном нема. Потрібно тут підіймати нашу державу. І я впевнений в тому, що у нас це вдасться і все буде круто. Дякую, Олександре. Дякую, що взяли участь в нашій програмі. Дякую вам за вашу позицію. Бережи вас, Боже. І вам дякую. Дякую, що до нас прийшли. Дякую, все найкраще.